Усіх найсильніших на сьогодні спортсменів держави, які представляють 25 областей і місто Київ-держави, зібрали змагання Кубка України з веслування на байдарках і каное пам'яті Юлії Рябчинської серед юніорів та дорослих, які у п'ятницю розпочалися на веслувальному каналі нашого міста. Попри ранній початок сезону, коли, здається, ще не розтала вся крига, ресталище нинішньої регати вдалося добре підготувати до заїздів комунальному підприємству водноспортивний комбінат «Дніпро» на чолі з віце-президентом Федерації каное України разовим чемпіоном світу, заслуженим майстром спорту Миколою Барановим. Вони не тільки зробили ретельну ревізію водних доріжок, але і замінили 4 з них, привели до ладу і перевірили все обладнання та інвентар, щоб вони сприяли швидкій воді і успішному виступу на ній веслярів, для яких це дебютний вітчизняний старт олімпійського сезону і перший етап відбору до збірної України, на яку влітку поточного року очікують перегони Олімпіади в Токіо. На сьогодні наша національна команда вже має 9 квот спортсменів на половину від максимуму кожної країни-учасниці ігор у 4 видах програми. Втім, тренерська рада не безпідставно розраховує завоювати ще декілька ліцензій на виступи в олімпійських заїздах, адже до цього кращі вітчизняні веслувальники, члени і кандидати до збірної України пройшли горнило декількох закордонних насичених тренувальних зборів, і наразі тут, у Дніпрі, вони сповнені бажання підтвердити своє місце у головній команді країни і згодом поборотися за путівки на Олімпіаду у ході європейського відбору, що відбудеться 12-13 травня в угорському місті Сегеді, та заключному світовому, який 20-21 травня прийматиме російський Барнаул. Було дуже багато проведено роботи. Збірна команда провела 4 збіри, навчально-тренувальні збіри в Туреччині. І сьогодні, я думаю, що спортсмени в найкращій спортивній формі, тому що сьогодні є цей відбір на олімпійські додатково, на що будуть розігруватися додаткові ліцензії в травні місяці в Сегеді, і кращі спортсмени там, де в нас немає ліцензії, будуть добирати ліцензії на Олімпійські ігри. У нас є 4 ліцензії, у нас 9 спортсменів вже відібрались на Олімпійські ігри, і у нас ще є кілька дистанцій, кілька видів нашого виду спорту, де ми повинні, ну, хотілося б добрати ліцензії. Це каное-одиночка 1000 метрів, це байдарка-одиночка чоловіки 1000 метрів та двійка 1000 метрів байдарка чоловіки. Це каное-одиночка жінки 200 метрів. Тому сьогодні спортсмени, які виграють перше місце, будуть їхати на змагання в травні місці і будуть змагатися за ліцензії, додаткові ліцензії на Олімпійські ігри. Змагання триватимуть протягом 4 днів, у ході яких у 2 перших будуть розіграні нагороди у 5 олімпійських видах, де також визначиться і володарка головного призу змагань Кубка Юлії Рябчинської на байдарці-одиночці на дистанції 500 метрів. Найсмачнішим буде 3-й день неділя, де стануть відомі переможці і призери у 7 з 12 олімпійських дисциплін. На завершення у понеділок сильніших з'ясують у двійках і четвірках на дистанції 200 метрів, завершать програму змагань заїзди на дистанції 500 метрів.